У Могильові сьогодні раніці на вулиці Ленінській Мерседес сутикнувся зі службовою машиною ДАІ, що стояла з уключеним проблісковим маячком синього кольору. Супрацовники оформляли ДТЗ, що відбулося крихи раніше. Затем Мерседес виїхав наліво, де не роз'їхався уже з Фіатом, який їхав у тим же накірунку. Потім Мерседес поїхав направо, переодолів бордюр і урезався у дерево. За рулем Мерседеса була могилівчанка 1959 року народження. Люди, на щастя, у аварії не потерпіли, повідомили у Державтоінспекції. Могилів-Ліфтмаш поставив 20 ліфтів для Ленинградської атомної електростанції 2, яка будується у місті Сосновий Бор. По словах спеціалістів, будівництво таких складних і небезпечних об'єктів потребує високотехнологічного обсталювання. І продукція Могилів-Ліфтмаша цілком відповідає гетим потребуванням. Баскетболісти могилівського Борисфена «Коласи» дома переіграли «Смокі Мінськ-2» у рамках чемпіонату Білорусі 13 студеня. Зустріча пройшла у спортивному комплексі «Олімпієць» і завершилася з ліком 73-70. Удалая перша полова зустрічі дозволила отримати господарам Вікторію.